два одесита, два одесских еврея, и вони зустрічаються, один іншому каже, що, говорить, ну що, ну що, ну як там ситуація, що там говорять? Говорить, ну що, говорять, говорять, що війна, війна, що за війна? Росія воює з НАТО. Тут серйозно? Да, да, війна, Росія воює з НАТО. І що, як там? Ну як там що? Ну, росіяни, що, 70 тисяч військових загинуло, всі ракети майже витратили вони. Багато техніки поламано, підірвано, поламано. Ось така ситуація. Говорить, а що НАТО? Ну що НАТО? НАТО ще не під'їхало.